У Румунії третій день поспіль не вщухають масові протести. Напередодні під будівлю уряду в Бухаресті зібралися близько 15 тисяч мітингарів. Частина з них встановили на площі намети і там ночуватимуть. Люди звинувачують владу у корупції, вимагають відставки уряду соціал-демократичної партії на чолі з прем'єркою Віорікою Денчеле. Нагадаю, перший день виступів минулої п'ятниці поліція застосувала проти демонстрантів сльозогінний газ і водомети. Постраждали близько 500 осіб. На вимогу президента Генпрокуратура Румунії відкрила справу щодо неправомірних дій поліції під час акції протесту.